ми ще раз нагадаємо, що щорічно 24 травня у всіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила та Мефодія, творців слов'янської письменності, які створили слов'янську абетку. От, і вшановує церква, так. І оголошене і таке світське свято, день слов'янської писемності та мови. Культури. Отже, в нашому місті також тривають і відбуваються чисельні заходи до цієї події, тому що дуже багато намішано у нас тут представників різних народів, мабуть, як ніде різних слов'янських народів. В багатьох інших областях можна тільки помріяти про таке різноманіття. А зараз ми поговоримо про заходи, які відбуваються до Дня слов'янської культури. І до цієї нагоди ми запросили наших гостей. Так, до нас сьогодні завітала Ірина Даниленко, професор-завідувач кафедри української філології, теорії та історії літератури Чорноморського державного університету імені Петра Могили, доктор філологічних наук. Вітаємо вас. І Ольга Кулот, старший викладач кафедри української філології, теорії та історії літератури цього ж навчального закладу. І, до речі, Ольга ще й представник. Так, не тільки представник, председателя болгарської общини, так, мабуть? Так. Болгарської общини Миколаївської області. Так, вітаємо вас. Ми вам дякуємо за цей ранковий візит. І я думаю, що наша розмова буде цікавою не тільки фахівцям, вузьким фахівцям, але й широкому загалу, тому що ми бачимо, до яких сумних наслідків приводить непорозуміння саме на мовному, на культурному ґрунті. І навпаки, коли є прагненням порозумітися, то люди і ціли народи виходять на новий рівень розвитку. Як це відбулося ось саме із створенням писемності, власне, і завдяки Кирилу і Мефодію. Так, хоча, мабуть, як і Кирилу і Мефодію, то прості люди, вони завжди розуміються. То там зверху хтось може не розумітися, а люди, я думаю, завжди порозуміються. Ну, так воно і виходить. Отже, в університет, вищий навчальний заклад провів цілий ряд заходів, які присвячені Дню слов'янської культури. Так. І, в принципі, мету ми теж ставили таку, щоб показати, що люди можуть порозумітися, але вони мусять це робити не лише на низовому рівні, але і у вищих навчальних закладах також вони мають впроваджувати політику, де б не було ущемлень за національною ознакою, а була чітка політика, виважена, мудра, яка б дозволяла вивчати і вдосконалювати державну мову. І, звичайно, враховувати той факт, що на нашій землі, в нашому регіоні живуть люди, які є носіями інших мов, зокрема слов'янських. І коли ми замислили цю низку заходів, ми вирішили спочатку вплинути на людей на емоційному рівні, і в нас спочатку був концерт 19 травня, а вже потім ми 20 числа влаштували круглий стіл, який був присвячений серйозній вже проблемі функціонування української мови, вивчення регіональних мов у вищих навчальних закладах півдня України. А давайте подивимося сюжет, так, маємо сюжет про де один із заходів. День слов'янської писемності та культури щорічно припадає на 24 травня. У 863 році візантійський імператор Михаїл відправив святих рівноапостольних Кирила та Мефодія до слов'ян. Вони мали проповідувати їм християнство рідною мовою. Для запису текстів брати створили спеціальну абетку – кирилицю. У Болгарії це свято відзначається з особливим розмахом, адже там це національне свято. Підтримують традиції і нацменшини Миколаївщини. Миколаївські болгари – це переважно в Тернівці, і тому там будуть свята теж присвячені писемності. Взагалі це свято, там концерти розмовляють, приїжджають. Студенти цього вишу вивчають болгарську мову разом з іншими мовами нацменшин. За словами організаторів, до цього дня варто не боятися проявляти свою словесну майстерність.
починати з віршів, пісень, починати з того, що може естетично вплинути на слухачів і глядачів, а потім вже обговорювати серйозні питання на тлі от цього емоційного піднесення. Кожен на своєму місці має продемонструвати, а що він зробив для розвитку певної слов'янської мови, будь-то домашня, рідна мова, а будь-то державна мова. Це тільки початок святкування Дня слов'янської писемності та культури. На черзі – круглі столи та конференції до питання слов'янської мови у суспільстві. Отже, розкажіть нам, будь ласка, які саме заходи проходили у вас до цього великого свята? На яку аудиторію вони розраховували? Концерт, круглий стіл, розмови. На кого розраховані? Тільки на наукову аудиторію чи на більш загальну? Ну, концерт, звісно, він був розрахований не на наукову аудиторію. Це готували студенти, які, власне, і вивчають болгарську, польську і українську мову. Тому що в основному це були студенти спеціальності українська мова та література. От вони вивчають, правильно я кажу? Так. Вони вивчають болгарську, польську мову, але там була представлена в основному болгарська мова, тому що, я не знаю, чому так сталося цього року, але наступного року ми виправимось. У нас там звучала українська, болгарська, очевидно, просто у нас болгари краще підготувалися. Є до чого прагнути. Хоча студенти готували і польську, але просто концерт затягнувся трошки, і ми вирішили... вирішили скоротити. Але в нас просто є вже плани на майбуття. Ми знаємо, що на одній сцені мають зустрітися багато народів, ну, принаймні, польський, болгарський, український, російський точно. Ну, от ми сьогодні говоримо о понимании, да, о різних язиках, поэтому я задам вопрос такой. В условиях, вот, когда есть несколько языков, да, в обществе, будем так говорить, причем... Нельзя сказать, что одна или другая часть общества подавляющая, да, какой-то язык. То есть все мы говорим на разных языках в равной степени. А при обучении сегодня со студентами, вот, и вот при ваших вот этих вот акциях, будем так говорить, да, в этот праздник, было, мы говорим, наши дети, да, вот украинские, были поляки, да, как я понимаю, у вас в гостях, да, да? Были представители общин, да, были болгары, да. А каким образом сегодня вот достичь того, чтобы понимание вот этих всех языков, понимание вот того праздника в равной степени дошло до всех участников этих акций? Знаєте, це складне питання, тому що для нашого вишу це не складне питання, бо в нас є чітка політика. В нашому закладі відразу було сказано, що політика нашого університету – це українська мова викладання і англійська мова викладання. Але за межами аудиторії студенти можуть розмовляти будь-якою мовою, і їх ніхто не обмежує. Крім того, якщо студент каже, що він з якихось причин не може висловити свої думки українською мовою, звісно, ніхто не буде заперечувати, якщо він свої думки висловить іншою мовою. Головне, щоб викладач його зрозумів. А ми зараз запитаємо представника болгарського товариства, наскільки це відповідає дійсності? Так, це так. Це дійсно так. Хочу перейти на русский язык, чтобы меня понимали болгары. У нас в Черноморском университете есть центр, который работает уже 2 года, куда приходят дети, не только студенты, но и школьники со всего города. Это, конечно, большинство болгары, дети общины. На базе нашего центра открыта болгарская воскресная школа, так называемая, которая финансируется Министерством образования Болгарии. Это поддерживает наша администрация, то есть Леонид Павлович всегда за то, чтобы у нас открывались центры. И благодаря этому центру мы привлекаем детей болгары, не только болгар, очень много у нас приходят учиться болгарскому языку. Никогда у нас нет никаких проблем, на каком языке они будут разговаривать. Есть дети, которые учились в Болгарии, уже приезжают к нам и общаются на болгарском языке. Точно так же легко мы переходим на русский или на украинский язык. У нас никогда не было никаких проблем на языковом уровне. Скажите, пожалуйста, тоді, какие проблемы співіснування різних мов на одній території и в історичному зрізі можна зараз виокремити? Ну, якщо... Про це, мабуть, говорилося і на круглому столі. Так. А, приміром, якщо
в офіційному житті одна мова, а в живому спілкуванні теж інша мова, а у вишах зовсім інша мова. А в сім'ї інша мова. Інша мова. Оце, звісно, це будуть вже складнощі на мовному рівні, на комунікаційному рівні, і люди не будуть знати, на яку мову орієнтуватися, і чи зможуть вони в якийсь момент порозумітися. Може бути не зовсім мудрою і виваженою державна політика, коли не дуже гнучко, не дуже толерантно і дипломатично впроваджується ідея однієї лише мови. Тобто, коли люди, незважаючи на те, політика, я маю на увазі, незважаючи на те, що більшість розмовляє однією мовою, починають просто нав'язувати їм іншу мовну політику. От в даному випадку ображені будуть обов'язково. Тому треба, якщо дійсно треба зробити так, щоб більшість підтримала цю політику, очевидно, її вибудовувати необхідно інакше. Наприклад, робити певні преференції мові, яка була певний час, знаходилася в такому обмеженому або в звуженому стані, треба робити преференції. Наприклад, якщо книжечка, припустимо, російською мовою буде коштувати дорожче, а українською вона має бути дешевшою. Припустимо, це переклад цієї самої болгарської мови. Або болгарської, так. Скажіть, будь ласка, яку роль вирішення цих проблем відіграють вищі навчальні заклади? Це ж просвітницька установа, вона таку має відігравати роль. Якщо нам треба підняти рівень якоїсь мови, то, звісно, сам викладач має заохочувати. От найголовніше тут заохочувати, вивчати мову. Тобто не деспотично, ти мусиш, тому що, припустимо, це державна. А треба до цього заохочувати і зацікавлювати. Ці моменти ж ніхто не відміняв в педагогіці і в методиці. Знаєте, дуже давно хотілося услышати відповідь професіональних філологів, що дуже багатьох моїх колег вообще волнует такий вопрос. Сьогодні ми говоримо, да, должен бути один язик, да, єдина мова, і щоб це була українська мова, і давайте її у всіх сферах використовувати. Мы сталкиваемся уже много лет с одним и тем же вопросом, которым или недостаточно, наверное, занимаются, или не уделяют этому, или, может быть, ситуация как-то по-другому. Когда доходит дело до профессиональных сфер, да, до медицинской сферы, научно-технической сферы, профессиональной творческой сферы, да, и так далее. То есть очень много вот этих сфер, где проблема возникает, во-первых, в терминологии, да, наверное, потому что проблемы с терминологией, очень часто ее начинают выдумывать на ходу, эту терминологию, либо нет просто слов. Но мы прекрасно понимаем, что очень долгое время, да, зная из истории, то есть был как бы украинская мова, да, это, в общем-то, был язык классической литературы хороший, но технических терминов очень много появилось сейчас новых, да? Как решается этот вопрос? Решается ли он? Потому что, да, конечно, нужно обязательно перейти, но что делать с этими аспектами? Занимается ли им сегодня филология? Чи развивается украинская мова? Чи встигает она за техническими, да, и не только техническими, этими специфическими сферами, без которых просто не может быть, как сегодня в современном обществе общения? Чесно кажучи, я не мовознавець, але просто я з власного досвіду можу сказати, що вона розвивається. Навіть ліки, ви бачите, що вони перекладаються українською мовою. Тобто українська мова, вона, звісно, заповнює всі сфери нашого життя, і вона прагне це робити. І це добре, що вона прагне це робити, і що термінологія перекладається, дійсно перекладається. Але треба просто почати, а чому в нас таке виникає питання в вузькопрофесійній сфері, а дуже важко переходити на українську мову. А тому що все тягнеться з минувшини. В нас за радянські часи еліта
отримувала освіту російською мовою. Це не можна скинути з рахунку, просто не можна. Тобто зараз у нас всі професіонали зрілого або старшого віку, вони володіють винятково російською мовою. Їх не можна поламати відразу. І коли у вас щось болить, дійсно ви не будете обирати україномовна людина чи російськомовна, чи болгаромовна, правда? Ви будете обирати за якою ознакою? Фахівець, не фахівець. Це, ні, просто знаю, по якому принципу сьогодні формується це нове термін? Це міжнародний термін. В основному, якщо це міжнародний термін, то це зрозуміло, що так. Я знаю, що на круглому столі піднімалося ось це питання, що мова вишів – це мова еліти. Ну так. Чи буде говорити наша майбутня еліта гарною мовою? Чи зможе вона порозумітися між собою, ось всі ці представники тих національних товариств, чи зможуть порозумітися і знайти спільну мову, вибачайте за тавтологію? Ми тільки за те. Ми тільки за те, щоб всі вивчали українську мову і знали українську мову. І своєрідну, звісно, мову болгарську. Не повинні ми плутати ці поняття. Можна зберегти свою національну ідентичність? Да, звісно, да. І це потрібно робити. Державності. І це ми робимо з дітьми, от дітей і до студентів. Це потрібно робити, тому що ми, діти, вони родились здесь, да, на Україні, тобто вони граждані України, і всі це прекрасно розуміють з маленького і до большого. Тому ми повинні вивчати, в першу чергу, українську мову, всі повинні її знати. А вже в другу чергу, може не в другу чергу, але також паралельно вони повинні знати свою, ну, да, свою ідентичність, вони повинні знати свої корні. І, чесно говоря, це виходить прекрасно у наших дітей. Ну, бачите. Діти – це таке, вони ж впитують все, як губки, і для них це все. Вони ростуть патріотами і України, і от наші ростуть патріотами Болгарії. Вони знають праздники, як українські, і празднують їх, так і болгарські праздники. Тобто у нас все йде паралельно, і ця гармонія, я сподіваюся, є в кожному обществі. І саме це дозволяє порозумітися. Простим людям. Так, да, звісно. Дякую. Ну що ж, у вас є можливість, одна хвилинка для того, щоб привітати наших телеглядачів. Будь ласка. Ну, ми звернутися. Так, і теж вітаємо зі святом, яке на загал відбудеться 24 травня, в неділю. Ми бажаємо всім вільно, грамотно володіти тими мовами, які живуть на нашій землі, і рідними, домашніми, як їх називають в деяких країнах, і, звісно, мовою державною, тому що українська мова – це мова нації, яку прийнято називати титульною. Але я не знаю, як не назви цю націю, вона це те, що існує, живе, і тому українську мову слід плекати, добре знати, вживати в тих сферах життя, в яких її лише і можна, тобто щоб вона виконувала комунікативну функцію. Тому я бажаю, щоб ми знали мови, вільно володіли цими мовами і не забували, що скільки мов ми знаємо, стільки разів ми і людина. Да, я теж хочу поздравити всіх з праздником славянської письменності і культури. Как известно, это день равноапостольных Кирилла и Мефодия. Они болгары. Тем не менее, я хочу поздравить всех славян, ради которых они создали эту нашу абетку и на которой разговаривают пол Європи. З праздником ще раз. Ольга, зі святом. Як українською мовою доброго ранку і приємного дня. Добр ден і всічку найхубаво. Лек ден на всічки. Лек ден.